Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 28 грудня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги поділяться такою інформацією. Передвиборча кампанія, старт перегонів. За кордон із дитиною, умови перетину. Змінили адресу міграційна служба. Ситуація на сході. Протягом поточної доби ворог відкрив вогонь по позиціях українських військових із мінометів калібру 82 мм поблизу селища Новотошківське, що на Луганському напрямку, та поблизу населеного пункту Гнутове на Маріупольському напрямку. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил протягом поточної доби, на щастя, немає. У Мінську підтвердили новорічне перемир'я на Донбасі. Про це свідчить заява спеціального представника ОБСЄ в Україні та в тристоронній контактній групі Мартіна Саддіка та голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Ертурула Апакана. На сайті місії вказується, що вони привітали поновлення сторонами зобов'язань із дотримання режиму припинення вогню із нагоди новорічних та різдвяних свят, йдеться у повідомленні. Апакан відзначив, що поновлення зобов'язань із дотримання режиму припинення вогню чітко покликане мінімізувати загрози для цивільного населення. Правоохоронці затримали керівника підприємства, який організував злочинну схему. Газ, що призначався для потреб населення, реалізовували через мережу газових автозаправних станцій, інформує Департамент захисту економіки Національної поліції України. Оперативники встановили, що вказаний газ посадові особи дочірнього підприємства ПАТ «Івано-Франківськгаз» отримували за пільговими цінами. У подальшому реалізовували його за ринковими цінами через мережі газових автозаправних станцій. Щоб отримати надлишок газу, який можна продавати автоспоживачам, посадові особи формували заявки на начебто завищені потреби скрапленого газу для населення. Окрім того, у межах кримінального провадження встановили і шляхи легалізації незаконно отриманих коштів. Учасники злочинної схеми купували рухоме та нерухоме майно, а саме земельні ділянки, приватні будинки, автомобілі тощо. Тож працівники управління захисту економіки в Івано-Франківській області, слідчі головного управління Національної поліції за процесуального керівництва прокуратури та за участю КОРД провели санкціоновані обшуки на території Івано-Франківської, Волинської, Львівської, Закарпатської та Чернівецької областей. Заходи проводилися за місцем розташування підприємства у фігурантів справи та за місцем незаконного зберігання та реалізації скрапленого газу. У результаті правоохоронці вилучили 500 тисяч доларів США, 22 тисячі євро, 240 тисяч гривень, золоті злитки на понад 1 мільйон гривень в еквіваленті національної валюти, понад 300 метрів кубічних скрапленого газу, а також пістолет та боєприпаси до нього, чорнові записи та іншу документацію. Наразі ж правоохоронці затримали керівника підприємства ПАТ «Івано-Франківськгаз», який організував злочинну схему у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На Закарпатті представники мережі «Опора» розповіли про старт передвиборчої кампанії. Вони інформували про те, коли насправді розпочалися перегони, на що будуть звертати увагу під час агітації, ну і, власне, чого чекати. Більше розкаже Тетяна Легеза. На шпальтах газет та в телевізорах ще до початку передвиборчої агітації почалися справжні перегони між кандидатами у президенти України. Такі висновки експерти громадянської мережі «Опора» фіксують за ознаками джинси у матеріалах, тобто прихованої реклами політика. Ми бачимо ім'я кандидата у заголовку. По-друге, ми бачимо, якщо це говорити про газети, фото кандидата. І сам контент, зміст чи то сюжету, чи статті йде виключно про кандидата в позитивному контексті. Представники «Опори» фіксують і антирекламу. Крім того, перед виборами політики майже всіх потужних політичних сил активно почали займатися благодійністю. Благодійна діяльність – це якби благородна справа, і тут, звичайно, критикувати важко. Ну, але якщо кандидат йде на якийсь захід благодійницький, потім фотографується, там, потім про це інформує у всіх джерелах, де лише може, то це вже нагадує не благодійну діяльність, а якийсь піар-захід, де кандидат дає подарунки з певною метою. Під час агітації вручення подарунків чи грошової винагороди категорично заборонені. Тому ці факти «Опора» запевняє, буде прискіпливо відстежувати. Ще один пункт у центрі уваги – фінансування передвиборчої кампанії. Закон про вибори передбачає лише два способи оплачувати виборчу кампанію – або за кошти державні, або за кошти виборчого фонду конкретного кандидата. Не меншою проблемою залишається маніпуляція на темі війни з Росією, кажуть представники громадянської мережі. Нагадаємо, у першій половині 2019 року на українців чекають вибори. Спочатку президента України, потім від голосу електорату залежить, хто буде відстоювати наші інтереси в Верховній Раді.
ДТП в Ужгороді. 20-річний кермувальник «Шкоди» зніс квітковий магазин. Серйозно постраждала працівниця магазину. Зі слів очевидців, водій був тверезим. Подробиці аварії розкаже далі моя колега. Машина, так говорять, урізалася. 10 годин вечора було. Ось у цей магазин напередодні врізався легковик. Ви можете побачити, наскільки «Шкода» протаранила приміщення. Відомо, що водій не впорався з керуванням. І як наслідок – двоє потерпілих. Це продавчиня квіткової крамниці та охоронець. Після скоєної ця аварія у всіх на вустах. За словами очевидців, потерпілих одразу забрали медики до лікарні. У жінки, вроді, дві ноги треба оперувати. До ранку була машина, десь біля 50 років, сказали так. Ну і кажуть, що був тверезий, ну не справився з керуванням. У поліції кажуть, потерпілі отримали серйозні тілесні ушкодження. За кермом автомобіля був 19-річний ужгородець. Його вже освідчили на стан сп'яніння. За попереднім висновком, не вживав. Рухаючись зі сторони п'яного базару по вулиці Грушевського, впорався з керуванням, машину занесло, кинуло на зустрічну, відтак вона виїхала на автобусну зупинку і врізалася в магазин «Квіти». За попередньою інформацією, був тверезий, машину затримано на штрафмайданчик. Замість «Квітів» тепер у крамниці залишився суцільний брух та безлад. Тут також працює будівельник. Справа вже внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. На відкриття карного провадження є одна доба. Слідчі встановлюють обставини справи. Історія річної давності. У січні 2018-го в Ужгороді 27-річного чоловіка облили кислотою. У потерпілого серйозні ушкодження обличчя, він частково втратив зір. Як проходить слідство та чи знайшли винуватця злочину, дізнаєтеся із сюжету. Майже рік знадобився правоохоронцям, щоб знайти нападника на 27-річного ужгородця Михайла Грабера. Його в січні зловмисник облив кислотою. 20-річний хлопець призначив робочу зустріч потерпілому ось біля цього кафе. Але замість розмови на вулиці підбіг до нього та хлюпнув кислотою в обличчя. Після цього Михайло Грабер переніс кілька операцій та частково втратив зір. Нам вдалося телефоном зв'язатися з ним. Розповів, що наразі почувається добре. Стан зараз задовільний, в принципі. Тобто, єдине, що ще треба буде весною поїхати в Одесу на реабілітацію в Одесу. А так, в принципі, все хорошо. У поліції кажуть, що мотивом для молодика стали особисті неприязні стосунки. Підозрюється 20-річний уродженець Тячівського району, який навчається в Ужгороді. Скоїв цей злочин на ґрунті ревнощів, прирівнувавши свого уявного суперника. До злочину він добре підготувався. В мережі інтернет за межами області придбав сульфатну кислоту, зателефонував потерпілому, назвавшись іншою особою, сказав, що йому потрібна допомога, там, зокрема, страховку йому треба. Нападнику оголосили про підозру та обрали запобіжний захід. Через суд ухвалив домашній нічний арешт з 22 години ночі до 6 ранку. Під час розгляду даного клопотання прокурорам та слідчим не було наведено ризиків, які б слугували підставою для застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Більш того, в судовому засіданні слідчий зазначив, що процесуальна поведінка юнака є належною. Тобто хлопець не уникав контактів з поліцейськими і не намагався втекти. З цим рішенням категорично не погоджується прокуратура. Прокурори просили тримання під вартою, тому вже готують позов до Закарпатського апеляційного суду. Прокуратура області з таким рішенням не погоджується, вважає його недостатнім і таким, що не відповідає тяжкості скоєного злочину. У поліції справу кваліфікують за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За це підозрюваному загрожує від 5 до 8 років в'язниці. Під вартою він до 27 листопада. У Сваляві мешканці двох п'ятиповерхівок на вулиці Суворова уже більше тижня без води, а подекуди і без опалення. Проблему фахівці виявили, однак поки усунути не можуть. Які причини та коли врешті відновлять водопостачання у будинках – відповіді на ці питання намагалася з'ясувати наша Ірина Ковальчук. Без води вже восьмий день мешканці двох п'ятиповерхівок на вулиці Суворова у місті Свалява. Це 74 квартири будинків номер 35А та 35Б. Прийшли і ні, там порили, закрили, тепер починають твірити і все. А не ходимо за воду, возять нам правду, ну, бо то не питєва вода, знаєте, добре, що то не питєва вода. То ходимо за воду, то по сусідах, хто тут. Всі не дають нам трубу різати, всі з дому не дає нам трубу різати. Щоб ось різку зробили, то, ну то і все. А тут не є ніяких головних, тут не є нікого. Приходить машина, привозить воду, ми беремо воду.
а маленьким дітям ні помити, ні підмити, нічого. Десь прорвало і нема води. А скільки днів вже нема води? Там настроїли бутики без дозволу, майже без всякого, то саме і на трубі. І ми не можемо звідти добратися до цього, до де прорвало. Люди обурені, адже крім того, що нема води, у більшості й газові котли не працюють. Змушені грітися електричними обігрівачами. А попереду ще й свята. У комунальному підприємстві водопостачання та водовідведення ситуацію прокоментували. В межах 40 років мережам, так. А причина в тому, що ми почали думали, що ми ліквідуємо в тому місці прорив в межах одного дня. Але ми, біда в тому, що глибина мережі, там насипні ґрунти, глибина мережі, закладання мережі 3 метри. І між цим місце прокладання мережі там забудовано будівлями. Там там неможливо копати, бо може бути обвал, навіть ми будемо йти ниже фундаментів будівель. Ми можемо пройти обвал або раз, а друге, там багато комунікацій інших, газопровід іде прямо рядом біля нашого трубопроводу і ще й каналізаційна мережа. Ось тут стався витік води, проте прорив труби в іншому місці. Під однією з будівель, до якої добратися комунальники технічно не можуть. Тому прийняли рішення прокласти нову мережу від сусіднього будинку номер 8 на вулиці Київській. Проте й тут не без проблем. І будемо звідси з цієї частини, тут іде 150-ка труба, і ми з неї будемо прокладувати по території, ось отак будемо виходити і будемо прокладувати сюди трубу. То метрів 90, напевно, буде труби. Тільки біда в тому, що треба проводити ручні роботи, виконувати все вручну, розкопувати, бо тут багато кабелів і з цього, і в цьому місці. Та поклали хлопці, вони шукають оці, аби перейти вручну, прокопати, перейти ті кабеля, а далі поставимо екскаватор і будуть копати. Бригада вже працює біля будинку номер 35Б на вулиці Суворова. Проте, коли людям подадуть воду, наразі не ясно. Я не можу вам сказати. Ми так нам ордер на земляні роботи виготовили. Ми до 4 січня так. Ну то все залежить від погодних умов, залежить від цього, як наскільки тут же всі комунікації проходять. Нам же їх треба пересікати, підвішувати і все робити. Я не можу вам настільки конкретно дату сказати. Якщо вдруг буде злива або ще щось таке. Тим більше, коли мороз, тоді тяжче робити. Проблема тоді з пластмасовою трубою. Взагалі погано працювати. Крім того, каже головний інженер комунального підприємства, ще й гроші на ремонт треба з іншого об'єкту перекинути на цей. А мова йде про приблизно 100 тисяч гривень. Тому очікувати подачу води на новорічні свята мешканцям двох багатоповерхівок не варто. Продовжуємо випуск інформаційної програми «Час» з такою подією. На Рахівщині в Білій церкві троє грабіжників у масках зі зброєю вдарилися у приватний будинок. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Затримати нападників поліції допомогли жителі села. Обидва раніше притягалися до кримінальної відповідальності, зокрема і за наркотики. Поліція вилучила три автомобілі – мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», легковики «Форд» та «Хонда», на яких приїхали правопорушники. У машинах виявили пістолет, наркотичні речовини, шприц та пристрій для вживання наркотиків. Допомогу у затриманні нападників надали самі жителі села. Було вилучено три автомобіля, на якими вони приїхали на місце скоєння злочину. В одній з машин знайдено пістолет, також речовину схожу на наркотики. За кордон із дитиною без проблем. Цьогорічні зміни у законодавстві спростили процедуру виїзду батьків із дітьми за межі України. Детальніше про права батьків, документи для виїзду дитини та відповідальність за порушення умов чи терміну перебування в іншій країні у сюжеті. Географічне розташування краю у центрі Європи, введення безвізу спонукає закарпатців виїжджати за кордон. Зросла кількість перетинів і малолітніх дітей у супроводі дорослих. В основному це подорожі, візит до родичів, відпочинок, лікування тощо. Їздили, знаємо. Паспорт біометричний, без проблем. Ну, страхові полюса на дітей. Їздила з чоловіком просто. Без чоловіка не їздила, тому не знаю, які документи потрібні. Свідоцтво про народження і дозвіл батьків. Ну, які? Треба довіреність надіти. Якщо правильно все оформлено, то думаю, що нема проблем. Якщо такі малі, що згоду батьків, що якщо в них є паспорта, якщо мама дозволяє, що нотаріус піти, що дозволяє їх вести. Чую, якщо колишня жінка подала позов у суд, якщо це ухвалили.
то не дозволять батькові виїхати за кордон. І все. Бо з'єднання сім'ї – одна з проблем, з якими стикаються заробітчани, що виїхали за кордон і не хочуть повертатися додому. Якщо мама на сьогоднішній день хоче виїхати з дитиною за кордон з метою на оздоровлення або, можливо, на воз'єднання сім'ї чи на постійне проживання дитини, тому що коли мама реалізує себе за кордоном, вона все рівно хоче і забрати свою дитину, щоб вона також отримала і освіту, і була біля неї, і мала відповідний достатній і моральний, і духовний, і забезпечення – і на економічному рівні всім необхідним, так як мама. І в цьому випадку також йде і незаборона батькові спілкування з дитиною, тому що дуже часто бувають в сім'ях конфлікти в зв'язку з недорозумінням. Процедуру перетину кордону батьків з малолітніми дітьми цього року спростили. Мама може спокійно, самостійно виїхати з дитиною за кордон, для цього їй потрібно апостиль свідоцтва про народження дитини, а також вона вказує, куди вона їде, на який період, і дитиною набагато краще можна виїхати за кордон. Але якщо у чоловіка на сьогоднішній день є заборгованість по аліментах, то він також обмежений виїзду за кордон. Справді, мати має право виїхати за кордон без дозволу боржника на строк до місяця у випадку, якщо батько заборгував дитині зі сплати аліментів. Якщо несплата аліментів боржника є понад 4 місяців або понад 3, якщо дитина з інвалідністю або якоюсь важкою хворобою, то це не потрібно звертатися в суд мамі, да, не потрібно навіть за дозволом до батька, як це було раніше, тому що упрощено все. Ви звертаєтеся в Державну виконавчу службу, вам надають довідку і ви можете на кордоні показати це, як є перепустка. Нагадаємо, які документи потрібно мати при перетині кордону малолітньої дитини у супроводі дорослого. Обов'язкове свідоцтво про народження, так, паспорт громадянки, якщо це мама, так. Ну, я кажу, що обов'язково має бути це дозвіл від виконавчої служби. У святковий період прикордонники планують посилити охорону держрубежу, збільшити кількість снарядів та використати усі можливі технічні засоби. Також працівники Мукачівського прикордонного загону розповіли про особливості пропускних операцій громадян у період новорічних та різдвяних свят. З їхніми словами, виникнення черг – прогнозоване явище, а задля забезпечення ритмічного руху здійснять увесь спектр необхідних заходів. Один із них – система реверсного руху. Свята – це певне збільшення пасажиро-транспортного потоку в пунктах пропуска. Ми це очікуємо, ми до цього готові. Наш персонал готуємо, уточнимо питання взаємодії з нашими контрольними службами, як в пунктах пропуска, і також з нашими колегами по суміжній стороні, з підрозділами Нацполіції щодо порядку можливих виникнення черг перед пунктами пропуску, локалізації будь-яких кризових нестандартних ситуацій по цим питанням. Правила перетину кордону під час новорічних свят не зміняться. Люди як перетинали, так і будуть перетинати кордон відповідно до діючого законодавства. Як я казав вище, що в зв'язку з тим, щоб комфортно було перетинати кордон, ми будемо збільшувати кількість робочих місць, склад наших прикордонних нарядів для більш швидшого оформлення як осіб, так і транспортних засобів. Ну і будемо постійно тримати взаємодію як з суміжною стороною, так і з нашими контрольними службами в пунктах пропуску. У нас є така практика, коли виникають черги, приймаються певні рішення і застосовується реверсний рух. Тобто по одній із смуг ми здійснюємо пропуск, там, наприклад, в'їзна смуга, ми, якщо це на виїзд черга в нас, ми по ній здійснюємо оформлення на виїзд з нашої держави, транспортних засобів осіб. Тим самим регулюємо черги і пришвидшуємо пропуск. Для дітей у нас вся інформація викладена на нашому сайті адміністрації Державної прикордонної служби. Ніяких змін не відбулося. Прохання до батьків, хтось один з батьків буде подорожувати з дитиною, щоб було доручення від
батька або матері щодо виїзду дитини за кордон. Ну і хочу також всім нагадати, що при плануванні своїх подорожей перевіряйте документи, от, їх термін дії, наявність їх. Тому що є випадки в нас, коли родичі беруть там помилково паспортні документи інших родичів, і вже подорож вона вже трошки йде в іншому руслі. Іноземця, який намагався незаконно перетнути українсько-словацький кордон, затримали військовослужбовці Чопського загону. Прикордонний наряд відділу Палач-Комариці помітив невідомого, що рухався у бік державного кордону. На вимогу військових зупинитися чоловік не реагував, тож його довелося наздоганяти. Затримати нелегала вдалося під час подолання ним загороджувального паркану. Правопорушник мав при собі закордонний паспорт громадянина Туреччини. Під час опитування затриманий визнав намір поза пунктами пропуску дістатися Словаччини, а далі інших країн Європи із метою незаконної міграції. У місті Дніпро співробітники кримінальної поліції Виноградівського відділення затримали жителя села Чорнотисів, який утік із-під варти на під'їзді до залізничної станції Мукачеві. Як з'ясували поліцейські, під час транспортування потягом на під'їзді до залізничної станції Мукачеві затриманий наніс правоохоронцю тілесні ушкодження і під час руху поїзду вистрибнув через вікно. На пошуки втікача були залучені усі наряди закарпатських правоохоронців, орієнтування передали в інші регіони. Під час розслідування встановили, що за 6 днів фігурант кримінального провадження різними видами транспорту із Мукачева доїхав до міста Дніпро. Там переховувався від правосуддя у покинутих будинках. Тепер чоловікові, який підозрюється в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень своєму братові, що призвели до смерті, доведеться нести кримінальну відповідальність і за втечу з-під варти, вчинену із застосуванням насильства до працівника поліції. Ужгородська міграційна служба Закарпаття офіційно змінила адресу. Із села Онуківці відділення перенесли до села Кінчиш. На реконструкцію старої напівзруйнованої будівлі, де колись був сільський клуб, із бюджету Коритнянської сільської ради виділили 400 тисяч. Ще 180 тисяч на закупівлю обладнання виділила міграційна служба. А от проблему із транспортним сполученням обіцяють вирішити уже найближчим часом. Ці нові будівлі з сучасним євроремонтом відтепер буде діяти Ужгородське відділення міграційної служби Закарпатської області. На цьому тижні служба офіційно переїхала з Одноківців до села Кінчиш. За словами начальника Головного управління Державної міграційної служби України в Закарпатській області Ігоря Михайлишина, умови тут набагато кращі, ніж були в Онуківцях. В будівлі колишнього сільського клубу зробили сучасний євроремонт. Площа тут також значно більша. Якщо там було лише 100 квадратних метрів, то тут в півтора рази більше. Ми перебували в орендованому приміщенні поліції. На жаль, кабінети в нас були розкидані по різних місцях, тому ми хотіли, щоб компактно перебувала служба, це зручно. Також тут з'явилась можливість розміщення відразу 4 станцій. Кошти на ремонт виділила Коритнянська сільрада – це 400 тисяч гривень. Ще 180 тисяч – кошти міграційної служби. Їх виділили на закупівлю нового обладнання. Коритнянська сільська рада виділила нам кошти на здійснення ремонту і на передачу оренди у цієї будівлі. Так що ми перебралися дуже задоволені. Перш за все, зручно опалення є своє, туалети. Порівняно з Онуківцями, звісно, це рай. Також для зручності у приміщенні є термінал для сплати послуг. Діє і електронний запис для зменшення черг. Мені треба паспорт срочно, і за того оформляю. Чи було в Онуківцях, чи в Ужгороді, нема різниці де. Раз його треба зробити. Єдина проблема, за словами клієнтів, яка наразі існує, транспортне сполучення. Ми на власній машині доїжджаємо, а хто не має, не знаю, як доїжджали, тому що кажуть, немає як сюди доїхати. Та це питання обіцяють вирішити вже найближчим часом. Село Кінчиш має кращу локацію, ніж Онуківці для Ужгородського району. У зв'язку з тим, що ми знаходимося на біля міжнародної траси, де комфортніше буде людям із Чопського району, із Середнянського і також зі сторони Перечинського району, хто з цих країв буде. По автобусним маршрутам ми зробимо звернення до районної адміністрації. Я думаю, що на протязі там місяця-півтора буде додавлені певні маршрути. Ну, хочу вам зауважити, що до нас на територію їздять великі автобуси міськістю біля 120 чоловік. Обласний центр лише на протязі місяці два назад започаткував такі автобуси. Вони в нас їздять вже біля року. До слова, за останні півтора року це вже п'яте сучасне відділення міграційної служби, яке відкрили на Закарпатті.
Безкоштовні курси з української мови в Берегові стартують у 2019-му. За словами угорського уповноваженого міністра щодо співпраці прикордонних регіонів Угорщини та України Іштвана Грежі, після закінчення курсів можна скласти іспит та перевірити свій рівень знання мови. Так, за попередніми даними, на уроки вже записалося 300 людей. Грежа додав, що координацію здійснює Берегівський інститут Ференца Ракусі. Усе фінансування йде із угорської сторони. Він додав, що для курсів розробили спеціальну методику та придбали відповідну літературу. У Хусті вкотре провели відкриту екскурсію для усіх охочих. Екскурсоводом був отець Олександр Сулінчак, а тему екскурсії – історія Риму католицького храму Святої Анни. Тож про появу церкви, цікаві факти та які таємниці вона зберігає – далі у сюжеті. Хустяни та гості міста зібралися біля Римо-католицького храму Святої Анни, аби дізнатися його історію в усіх подробицях. Людям було цікаво вивідати таємниці, які зберігають ці давні стіни, свідки появи і розвитку хуської парафії. Збудована церква з особливого каменю – руїн хуського замку. Це є вже другий, точніше третій римо-католицький храм в Хусті. Перший був, то була каплиця в Замкова, на території самого замку, що називалася каплицею, але вона по своїм габаритам, масштабом, така собі церквиця була. Потім це церква Святої Єлизавети Угорської, яку останні декілька сот років використовують протестанти, реформати. Ну і в 1799 році було засновано цей храм. Екскурсоводом чергової відкритої екскурсії став настоятель храму отець Олександр. Зізнається, що досвід має чималий, адже туристи часто навідуються сюди. І він залюбки розповідає їм, як історичні факти з минувщини, так і сьогодення. Торкалися ми історичних аспектів, які невід'ємно пов'язані і належать до нашої парафіальної спільноти. Торкалися і архітектурних, і будівельних моментів, аспектів. Звичайно, і це треба було згадати на першому місці, духовних, богословських аспектів, тому що це є храм, це не є музей, це є, слава Богу, діючий храм, святиня. Розповідаючи про духовну фортецю, Олександр Сулінчак згадав і про вівтар, і про унікальний розпис храму, і про місця для сповіді та церковного хору. Наголосив, що впродовж свого існування церква зазнавала змін та реконструкцій. Самими давніми елементами її, звісно, що це є сама нава, і тому що церква обновлювалася і трошки змінювалася. Ось бачимо якраз по цим конструкціям желізобетонним, то в 40-х роках, на початку 40-х років був збільшений об'єм хору. Серед найдавніших елементів святині є сходи, що ведуть на балкон та на горище. Вони залишилися у спадок з давніх часів і не зазнавали змін. Крім того, давніми є дзвони і годинник, що, як розповідають, теж із замку. Отець Олександр продемонстрував відвідувачам звучання найдавнішого музичного інструменту, яким церква не може не пишатися. Синтезу із суміші олова, міді, алюмінію. Але й дерев'яні також. Ну і коли повітря через неї проходить, ось таке виходить. Бажаючі могли самі спробувати торкнутися клавіш органу кінця 19-го, початку 20-го століття. Передувала цьому розповідь про те, кому довелося грати на цьому інструменті. Останнім часом можна почути, що церква носить ім'я обох батьків Пречистої Діви Марії, не тільки її матері, Святої Анни, а й батька, праведного Йоакима. Цю версію отець не заперечив, каже, що обидві версії мають право на життя. І дуже багато цікавого ми пізнали. По-перше, ми знали, бували на горищі, де знаходиться годинниковий механізм. Ми знали дію цього годинникового механізму. Ми дізналися дуже багато із історії побудови Римо-католицького храму, також із взагалі історії виникнення цієї віри. Дуже цікава була екскурсія. Учасники вільної екскурсії у захваті. Вони по-новому відкрили для себе сам храм.
Чемпіон світу за версіями WBA та WBO у легкій вазі українець Василь Ломаченко посів перше місце у рейтингу найкращих боксерів року порталу Boxing Talk. Про це свідчать дані на сайті авторів списку. На другому місці рейтингу Теренс Кроуфорд, на третьому ще один український боксер Олександр Усик. В очікуванні свят лідер радикальної партії Олег Ляшко разом зі своєю донькою створив казку для малюків двох дитсадочків на своїй рідній Чернігівщині. Чи сподобалося свято дітям у сюжеті далі? Олег Ляшко разом із донькою Владою попрацювали Дідом Морозом та Снігуронькою. Політик створив казку для малюків двох дитсадочків на своїй рідній Чернігівщині. Доброго дня, діточки. Ви нас звали? Хотіли бачити дідушку Мороза, да. А Снігурочку? А? Да. Да, молодці. І що ви хочете? Подарунки хочете? Да. Да. Діти розповідали віршики та співали пісні Діду Морозу та Снігуронці. А Олег Ляшко до останнього не зізнавався, що це він ховається за образом казкового героя. Діточок не можна ніколи розчаровувати. Їхні дитячі спогади – найкращі спогади. Нехай в їхньому житті ці спогади залишаться про Діда Мороза, про найкращі подарунки і про найкраще їхнє дитинство. Оце для кожної нашої дитинки в Україні повинно бути найкраще дитинство. Не залишились без подарунків від політика і вихователі дитсадків. Дідусь Мороз приходить один раз в рік в дитячий садок, а вихователі кожен день з діточками працюють, і вони повинні мати чудові умови для роботи, теплі дитсадки, хорошу зарплату, щоб не треба їм було нікуди виїжджати і не шукати Діда Мороза в Лапландії, а щоб Дід Мороз приходив до них, і щоб вихователі і діточки були раді. Дідусь Мороз обіцяє нашим вихователям подаруночки, перегляд бюджету і збільшення зарплат для вчителів, для лікарів, для вихователів, для соціальних працівників. Олег Ляшко побажав всім здійснення найзаповітніших мрій та на своєму прикладі довів, що все в житті можливе. Колись я був такий, як оця дітвора. І навчався у інтернаті і в дитячому будинку. І ми мріяли про казку. Я коли в інтернаті навчався, я мріяв про свою сім'ю, про свою сімейний затишок. Всі мої мрії справдилися. Я маю чудову доньку, чудову дружину. Я бажаю, щоб кожного з вас справдилися ті мрії, які ви собі загадуєте у ці чудові новорічно-різдвяні свята. І святом вас, дорогі друзі! На Виноградівщині у храм Благовіщення Пресвятої Богородиці завітав Святий Миколай. Майже цілий місяць найменші парафіяни цієї церкви готували театралізовану виставу, вивчали вірші та пісні про чудотворця. Детальніше далі. Після божественної літургії діти щирими словами і дзвінкими піснями зустрічали Миколая. Улюблений святий запевнив всіх присутніх, що буде допомагати їм у скрутну хвилину. Головне – в це вірити. Саме важливе, хай вже буде той подарунок, але щоб та дитина на протязі цілого року старалася бути чемною, слухняною, аби потім отримати цей подарунок. Наступного року отець Іван Кормош, настоятель церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці, хоче започаткувати в своїй церкві ідею – встановити поштові скриньки, в яких діти залишатимуть листи. Я думаю, що на слідуючий рік ми започаткуємо таку справу, що діти будуть писати Миколаю. Ну і роль Миколая десь, навірно, зробимо тут якусь невеличку резиденцію. Це вже пішло в нас на моду. Діти, які були незадіяні у концерті, розповідали віршики святому, за що отримали солодкі подарунки. Душа радується, тому що кожен рік у нас діток тут все більше і більше і більше. Подарунки один одному іноді готують і дорослі, насамперед тим, хто протягом року не скупився на добрі діла. На цьому в мене все. Дякую, що традиційно дивитеся та довіряєте. Уся редакція інформаційної програми «Час» вітає вас із прийдешніми святами. Тільки світлих нам подій та приємних звісток у новому році. До зустрічі!